Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jettym. Témou dnešnej lekcie je jedlo. Štvrtá lekcia z piatich. U mene je sestra, ale nemaje brata. Mám sestru, ale nemám brata. Сім'я без батька. Родина без отца. Сім'я без батька. У мене немає сина. Немам сина. Немаєш брата. У вас немає брата. Без друга. Без приятеля. У мене немає брата. Немам брата. У мене немає брата. У мене немає батька. Немам отця. Мати без сина. Мама. Мати. Без. Без. Сина. Сина. Віктор не є ту. Віктора. Немає. Вечеря. Вечера. Сало. Санина. Сі. Члена. Сина. Сина. Вона є ту без Віктора. Ти без друга. Ти без друга. Немаєш приятеля. У вас немає сина. Немаєш сина. У вас немає сина. Бутерброд. Сендвіч. Батька. Отець. Салат. Шалат. Роботи. Праці. Праце. У мене немає друга. Немам приятеля. У мене немає друга. Раняйки без Віктора. Сніданок без Віктора. Є ту без Віктора. Вона тут без Віктора.